Доброго дня. Бажаю здоров'я. Дякую за службу. Дуже дякую. Олег Іванович, дякую за службу. Бережіть себе. Одужуйте, будь ласка. Дякую вам за службу. Дякую. Вам дякую. Бо, чесно, ніколи не думав, що я зустрінусь з вами саме таким способом. Дякую. Дякую за службу. Одужуйте, будь ласка. Доброго дня. Бажаю здоров'я. Добрий день. Бажаю здоров'я. Сержант. Благодарю. Дякую за службу. Служу українському народу. Дуже дякую. Сфоткайте, будь ласка. Сфоткайте. Все нормально. Я піднявся, але поки складно. Все нормально. Прийде час, підніме. Дякую. Дякую вам за службу. Бережіть себе. Дякую. Можна сфоткатися? Можна. Я хочу вам подякувати за те, що підняли на ноги таку кількість наших воїнів, героїв. І держава бачить вашу роботу високо ціною, дуже високо. Я хочу вам подякувати і побажати вам те, що ви даєте нашим військовим. Бажаю вам здоров'я і перемоги. Це, напевно, найголовніше. І вашим сім'ям. Слава Україні! Героям слава! Пан Бідлук. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Пане майоре, дякую за службу. Бережіть себе.